Всьому Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поновилися обстріли. Напередодні зафіксовані два порушення режиму тиші. Українські позиції поблизу Кам'янки супротивник накривав із заборонених мінометів 120-го калібру. А захисників Шумів прицільно атакував зі стрілецької зброї. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Декілька днів поспіль по передових позиціях біля Попасної ворог гатить з важкого озброєння. Кидали по одному снаряду з певним інтервалом. Десь 5-6 пострілів, от три ми знайшли. От. І був момент, от останній снаряд, який прилетів, я якраз стояв поруч по дорозі, йшов побратим. От. Я чув свист, ховаюся за мішки, от, бачу, як він падає. От. Виглядаю, думав, що він вже поранений, він встає, з ним все нормально. Тобто, ну, пощастило пацану. Ось фрагмент відео з останнього обстрілу цих укріплень. На щастя, минулося без поранених та загиблих, але вирв довкола побільшало. Там, можливо, взриватель був вставлений на замедлитель, тому там була така висока воронка. А тут він одразу контактний був, тільки прилетів і взривався. Тому, можливо, така різниця. Звісно, такі потужні обстріли тут не щодня, але й не рідкість. Може бути раз на тиждень, може бути частіше. От вони ж валять що ствольну артилерію, що мінометами. В принципі, це досить таке нерідке явище. Таке от життя на передовій. День у день, тиждень за тижнем. У таких умовах дуже важливо мати якусь відраду для душі, вояки показують, що підтримує їх у фронтові будні. Вони дуже підтримують хлопців, і це насправді якось гріє душу, коли тут проходиш поміж них. Незвично бачити, як наївні дитячі малюнки тішать і розчулюють цих суворих чоловіків. Це згадка про дім і мирне життя, що чекає на них десь там, за спиною, за лінією окопів та укріплень. Ми всі все одно живемо в соціумі, з якого в силу якихось обставин нас вирвано, і ми виконуємо за бойове завдання тут. Але ми розуміємо, що там лишились наші діти, наші сім'ї, вони без нас ходять до школи. І це тішить, це, ну, дуже класно. Що ж до загальної ситуації на фронті, попри деяке зниження кількості обстрілів минулої доби, один військовослужбовець зазнав кульового поранення, проте вижив. З Луганщини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні другий день візиту Володимира Зеленського до США на Генеральну асамблею ООН. Коли запланований його виступ і з ким уже встиг зустрітися український президент? Дмитро Анопченко спостерігає за всім, що відбувається у Нью-Йорку. Важлива зустріч на полях Генасамблеї в українського президента з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Говорили і про підготовку до майбутнього саміту України-ЄС, що відбудеться в жовтні, і про Крим. Українська делегація повідомила єврочиновниці про погіршення ситуації з дотримання прав людини на півострові. Подякувати Європейському Союзу, вам особисто, Європі, за те, що завжди підтримуєте Україну, от, за присутність з вашого боку і підтримку з боку вашої команди Кримської платформи. А ще розмова була про енергетику, наслідки для України через запуск Північного потоку та ідею інтеграції українських енергомереж до системи ЄС. Далі у тому ж приміщенні розмови з нью-йоркськими інвесторами з проханням вкладати гроші в Україні. А в ООН переговори з генсеком організації Антоніо Гутерешем. З ним більше про окупований Донбас та гуманітарну допомогу, яку можуть надати Об'єднані нації. Цього ж дня була й розмова з президентом Туреччини Ердоганом, де дві головні теми – економіка і Крим. Постачання скрапленого газу з країн Близького Сходу за турецького посередництва. Ну і це, звичайно, гуманітарна ситуація в Криму. Яким чином Туреччина може сприяти звільненню утримуваних осіб, зокрема кримських татар. Середа за розкладом день головної промови з Онівської трибуни. Саме цього дня після обіду черга виступати для України. А до і після цього знову ж таки зустрічі із європейськими політиками. Зокрема, вже підтверджена ранкова розмова із генсеком НАТО. Це традиція. Кожна делегація використовує цей час у Нью-Йорку для двосторонніх контактів. І якщо вже попри всі ковідні проблеми західні політики таки прилетіли до штатів особисто, їхній розклад розписаний зустрічами до пізнього вечора. Тим більше, що протокольні онівські приймання та вечері скасували, і це тільки додає можливостей на полях Генасамблеї проговорити з колегами складні моменти. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Андрій Раман,
Американське бюро телеканалу «Інтер». В Україні за минулу добу понад 5 тисяч нових інфікувань ковідом, одужали вдвічі менше, а померли від ускладнень майже 200. Лідер за кількістю заражень – Львівщина, за нею йдуть Харківщина та Одещина. Щепили проти ковіду напередодні більше як 100 тисяч українців. Повністю вакциновані – понад 5 мільйонів 150 тисяч. І відзавтра по всій Україні запроваджують обмеження жовтої карантинної зони. Школи та дитсадки працюватимуть за умови, що 80% персоналу імунізовані принаймні однією дозою. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. У кафе та ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком, а в спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. Залишається обов'язковим масковий режим у громадських закладах і транспорті, а також дотримання дистанції. В Україні вперше провели трансплантацію серця дитині. Оперували у Львові. Серце отримав 13-річний хлопець, стан якого був критичним. Донором став 54-річний чоловік, який помер внаслідок інсульту. Згоду на трансплантацію дала його дружина. А іншого підлітка нещодавно врятували у столичному Охматдиті. Йому пересадили нирку. Про трансплантації, які стали доступнішими в Україні після змін до законодавства. Далі. Я, виходить, їсти не хотів. Почав я отікати. Нас відправили на Київ. Ну, там вже я нічого не пам'ятаю. 7 років тому у Дмитра почались проблеми з нирками. Його життя залежало від процедур гемодіалізу. Прооперувати погодилась білоруська клініка, однак через півроку донорська нирка відмовила. Рятувати підлітка взялись у київському Охматдиті. Ми не опускали рук. Я бажаю кожному, щоб не опускали, а надіялися, що в нас радію, що нас в Україні почали робити трансплантацію, що є цей шанс спасати своїх дітей. Тому що вони дуже хочуть жити. Донором для Дмитра стала дівчина, яка померла внаслідок черепно-мозкової травми. Після констатації смерті її батько підписав згоду на донорство органів. Дуже важко прийняти рішення про смерть головного мозку у родича, якщо у людини нема прижиттєвої згоди стати посмертним донором. Дуже важко вирішитись на забор органа. Сьогодні Дмитра вже виписують. Після операції минуло лише 2 тижні. Хлопець почувається добре і вже будує плани на майбутнє. Хочу спригнути з парашута. Прикольно. Від початку березня в Охматдиті провели 10 трансплантацій нирок дітям, з яких половина від родинних донорів, а 5 – від посмертних. Наприкінці 2017 року наша команда прийняла рішення, що спочатку ми будемо навчатися. І анестезіологи, реаніматологи, хірурги, вони навчались в провідних клініках світу. Завдяки новому закону, завдяки роботі ЄДІСТу, який почав працювати з січня місяця цього року, нам вдалося розпочати цю програму, саме програму органної трансплантації у дітей в Охматдиті. Тепер в українців з'явився шанс зробити довгоочікувану операцію, не виїжджаючи за кордон, у провідних вітчизняних лікарів і в цілком безоплатно. Марічка Мельник, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». У світі напередодні зафіксували майже 500 000 заражень ковідом, понад 8 тисяч людей померли. Серед країн з найбільшим денним приростом – Велика Британія, Туреччина і США. У Штатах уже заявили, ковід став найсмертоноснішою епідемією в історії їхньої країни. Загиблих більше, ніж від іспанського грипу 100 років тому. І це при тому, що вакциновано понад 80% населення. В Ізраїлі нарощують вакцинацію 3-ю додатковою дозою. Її отримала майже 1/3 громадян. А Бразилія та Аргентина хочуть виготовляти власну вакцину на базі Модерни, щоб задовольнити попит у Латинській Америці. Індія відновить експорт протиковідної вакцини із жовтня. Про це заявив міністр охорони здоров'я країни. За його словами, упродовж місяця планують виготовити понад 300 мільйонів доз. Частину використають для власних потреб, а надлишки направлять до інших держав. Я нагадаю, Індія – найбільший у світі виробник вакцин. Зупинила експорт у квітні через погіршення епідситуації в країні та потребу імунізації власного населення. І поки що це все. Наступний випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.